Усі ми знаємо, що кістки підтримують наші внутрішні органи та допомагають нам пересуватись у просторі. Але чи відомо вам про ще одну функцію кісток, що пов'язана з кровоносною системою? Перший раз чуєте? Не біда! Сьогодні я, Тимур Паренко, постараюсь вам це детально пояснити. У вас, напевне, виникло запитання, а до чого кістки у кровоносній системі? Для того, щоб відповісти на це питання, потрібно зрозуміти, що складають ці кістки. Більшість кісток у нашому організмі наповнені губчастою речовиною. Її назва – кістковий мозок, а найголовніша функція цього кісткового мозку – це створення нових стовбурових клітин. Зі стовбурових клітин складається усе у нашому організмі. Їх запас є у кожної людини і в обмеженій кількості. Наприклад, в організмі унаслідок хвороби пошкоджена печінка. Тоді стовбурові клітини вирушають у проблемну зону і займаються ремонтом цього органу. Повернемось до кісткового мозку. Вчені поділили його за кольорами – на червоний та жовтий кісткові мозки. І, власне, ці два органи займаються продукуванням нових стовбурових клітин, що потім перетворюються на клітини крові – еритроцити, тромбоцити та лейкоцити. Це три найголовніші групи клітин крові, що є в нашому організмі. Кожна з цих клітин має і виконує якесь певне завдання. Робота еритроцитів полягає в забезпеченні наших органів повітрям. Вони не мають ядра, це їм допомагає транспортувати більшу кількість кисню. Тромбоцити в нашому організмі, щоб забезпечити процес сідання крові. Коли ми до чогось порізались, армія тромбоцитів рушає до рани, щоб зупинити кровотечу. Найнебезпечнішим у цій всій компанії є лейкоцити. Вони є страшенними ненажерами. І нашому організмі для того, щоб знешкоджувати погані бактерії. Вони також разом із тромбоцитами відправляються на місце рани і займаються поїданням поганих бактерій. Але коли вони об'їдяться, вони вмирають, тому на місці рани часто з'являється тверда скоринка – струп. Думаю, ви зрозуміли, що робота нашого кісткового мозку є дуже важливою. Тому у разі порушення його цілісності людина не зможе жити. Існує чимало хвороб, пов'язаних з порушенням роботи кісткового мозку. Зокрема, це лейкемія або рак крові. Під час цієї хвороби наш кістковий мозок продукує більшу кількість лейкоцитів, що призводить до того, що вони перестають виконувати свою функцію, але продовжують ділитися надзвичайно швидко. Для того, щоб зупинити хворобу, найчастіше проводять операцію з пересадки кісткового мозку. В Україні також проводять такі операції, але найважче – це знайти донора, адже ним не може стати будь-хто. На хвороби, що пов'язані з роботою кісткового мозку, також хворіють тварини. Зокрема, через лейкоз щорічно тільки в Україні йдуть під ніж 250 тисяч корів. Ось така сумна статистика. А для вас сьогодні працював я, Тимур Паренко. Побачимось у наступних ефірах.